Від Закарпаття до Донеччини лунала молитва за Україну. Акція приурочена до Дня Соборності України і символізує єднання країни від заходу до сходу. В Ужгороді молитву виконає Закарпатський народний хор, а в Краматорську – народний фольклорний гурт «Курінець». Ми дуже раді, що така прекрасна акція «Схід і Захід разом». Ми проводимо Закарпатський народний хор, Закарпатська область проводить разом із Донецькою областю і з нашими друзями гуртом «Курінець», з якими нас пов'язує вже дружба декілька років. Вони приїздили до нас і на молитву за Україну, День Незалежності України, і на новорічну різдвяні свята. Тобто це дуже знаково і я думаю, що це дуже гарний почин буде, який потрібно наслідувати. Такий захід проводиться вперше, розповідає художній керівник Закарпатського народного хору Наталія Петій-Потапчук. Така акція має мати продовження, тому що дійсно найбільше єднання, соборність – це єднання простих людей, єднання людей, які живуть на різних територіях, в різних областях України. І це дуже знаково, що Схід і Захід об'єднуються в такий день. Молитва за Україну на Сході та Заході розпочинає цикл святкових заходів до Дня Соборності України. В суботу, 22 січня, ця акція буде транслюватися всією Україною. 19 січня, крім спільного виконання молитви за Україну, артисти мали змогу поспілкуватися один з одним. Їх поєднують дружні стосунки. Запис буде відбуватися з одночасною по Zoom-зв'язку. Колектив зможе одне з одним поспілкуватися, члени колективу цього, артисти, поговорити про те, як вони живуть, як ми живемо. Хоча вони влітку до нас приїжджали і люди між собою знайомі. Про те, як готувалися до акції, розповідає директор департаменту культури, національностей та релігії Закарпатської обласної державної адміністрації Євген Тищук. Зателефонували до начальника управління культури і туризму Донецької ОДА, Точеної Вікторії Володимирівні, і спланували усе такий проєкт, домовленість, коли тут в Ужгороді буде молитися за Україну, співати молитву за Україну Закарпатський народний хор, а в місті Краматорську цю саму молитву буде співати хор «Курінець» краматорський. В суботу, 22 січня, буде ряд святкових заходів з приводу Дня Соборності України.